Доброго дня, друзі. Наразі ми знаходимося в Авдіївці. Привезли допомогу волонтерську нашим хлопцям. Смаколики, Вифлеємський вогонь. І цього разу я поїхав з волонтерами зі Львову. Хлопці привезли багато печива, каву, всякі смаколики для наших бійців, які захищають нашу Україну. І зараз ми в першому пункті вигрузки. Вигрузимось, поспілкуємося з нашими хлопцями, пообідаємо і вирушимо далі. По дорозі на блокпостах пригощали хлопців кавою по пакету, по два кави хлопцям, які стояли на посту. Давали, хлопці були задоволені, щиро посміхалися, волонтери намагаються хлопцям допомагати, щось завжди якісь смаколики передають на блокпостах. Навіть сьогодні ми їхали до Авдіївки, йшла старенька бабуся, зовсім старенька. От львівські волонтери зупинилися, зібрали її також кульок з різними смаколиками. Бабуся подякувала та пішла далі. Тож таке коротеньке відео. Слідкуйте за нашими репортажами, дивіться відео, поширюйте. Приїхали, поспілкувалися з хлопцями, хлопці все добре, взуті, одіті, вистачає, але завжди раді смаколикам, які привозять волонтери. Так що так. Быстро, блядь, давай. Приезжай на турбайсах.